Усім привіт! Вітаю зі святом весни! Дами, сьогодні нам можна все. Хоч так є завжди, однак сьогодні офіційно. А Львів приготував стільки подій, що особисто я не знаю, як усюди встигнути. В ефірі інформаційно-культурний блог «Арта Фіша», я і ведуча Любов Ступчук. Про найцікавіше розкажу вже за мить. Тож вмощуйтеся зручніше, адже ми починаємо. Зустрічайте гурт «Неангели». Відбудеться концерт Євгена Хмари. Легенда дискотек «Нана Даркмен» у Львові. Розпочинаємо із неангельського концерту. Незабутній вечір гарантовано, адже непереможні Слава і Вікторія мають для цього все. Суперхіти, всеукраїнську популярність і, звичайно ж, розкішні голоси. Єдиний жіночий гурт у нашому шоу-бізнесі з унікальними низькими голосами, повноту яких найкраще розкривають живі виступи. Переконайтесь у цьому самі сьогодні в нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Початок 19.00. Зі святом весни львів'янок привітає Євген Хмара. Він приготував приголомшливе музичне дійство. Оцінити широту таланту Євгена Хмари маєте нагоду вже сьогодні у Львівській опері. Початок концерту 19.00. Хештег «Львів, я люблю тебе» – ці слова знає кожен львів'янин, тим більше і його виконавця. Так, це Тарас Гаврик, і вже сьогодні у місті Лева відгримить його концерт. Не знищиш історії, бо то є місто Львів, він обіймає тебе. Його пісні прості й милі, як квіти, подаровані без причини. Давно відомих і нових хітів у Гаврика назбирало ще мало, аби презентувати довгоочікуваний альбом «Хештег моя О». Тож приєднуйтеся, клуб «Пігасо», початок 19.00. Концерт «М'яти» – ще один альтернативний варіант святкування жіночого дня. Співачка, у творчому доробку якої безліч композицій, завітає до Львова із новою програмою «Там, де рай». Ніжна й індивідуальна, жіночна і водночас сильна. Зарядитись енергетикою «М'яти» маєте нагоду вже сьогодні у Львівській філармонії. Початок 19.00. А для найвибагливіших панянок відбудеться концерт «Чоловіча колекція» для найчарівніших. Проєкт із грандіозним успіхом вже не раз відбувався на кращих сценах країни. Співають харизматичні Павло Табаков, Аніс та Ігор Грохоцький. І все це у супроводі гурту «Cover Jam». Я для тебе зроблю все, що хочеш, тільки будь зі мною дні і ночі. А щоб у чарівних гостей концерту настрій був ще більш ігристим, кожну панянку зустрічатимуть келихом шампанського. Магія вечора почнеться вже із холу театру імені Марії Зеньковецької. Початок концерту 19.30. Ой, мамо, шики дим! Пісні цього виконавця впізнавані з перших нот. Віктор Павлік заспіває на своєму клубному концерті. Вечір у супроводі по-справжньому народних хітів гарантовано. Час обіцянок і пробачень вже сьогодні на фестрі Павлік. Початок 21.00. Легенда дискотек «Нана Даркмен» у Львові. Його пісня «Lonely» досягла платинового статусу і займала перше місце в європейських чатах понад 20 тижнів. Цієї пісні у Львові лунатимуть ще з десяток інших, не менш відомих композицій. Концерт відбудеться сьогодні в нічному клубі «Пікасо». Старт 23.00. На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті pravdatut.lviv.ua. Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!